можемо сказати, тому що реєстрація захворюваності розпочалася з листопада 2011 року. І, відповідно, воно розпочалося з 2011 року. І, можливо, ще будуть якісь поодиночні випадки, поодинокі. Тобто, але надіємося, що росту захворюваності більше вже не буде. Стрімкий ріст захворюваності на кір, що його в Україні ВООЗ і Міністерство охорони здоров'я прогнозувало на минулий і нинішній рік, на Тернопільщині почався з листопада 2011 року. Тоді, за два останніх місяці 2011-го, у нашій області зареєстрували 40 хворих на кір. Далі більше. За 2012 рік на кір захворіло 1238 мешканців Тернопільщини. Був прогнозований ріст, він відбувався, скажімо, пік захворюваності був відмічений в квітні-травні. А після того пішло деяке зниження захворюваності, і, зокрема, скажімо так, в серпні місяці було зареєстровано тільки 18 випадків. У грудні минулого року на Тернопільщині зареєстрували 17 випадків кору. Від початку цього року є дві непідтверджені підозри на кір, кажуть санітарні лікарі. Від початку росту захворюваності в 2011 році від наслідків кору ніхто в нашій області не помер. Та попри втішну тенденцію зменшення кількості хворих на кір, у Держсанепідслужбі закликають мешканців Тернопілля не розслаблятись і дітей від кору вакцинувати. Медики наголошують, щеплення – єдина гарантована можливість, якщо не 100%. Обов'язково убезпечитись від зараження кором, то принаймні перенести це захворювання легко.